на 25 число захворіла на коронавірус по місту Сміла 58 осіб. 21 особа з них видужала, отримала негативні результати ПЛР, а 37 хворих. За останні вихідні і святкові дні захворіло 7 чоловік. От, раніше хворіли за місяць, у нас було 5 чоловік, а тепер у нас за вихідні, за робочі дні, у нас буває за тиждень до 18 випадків всього. Ось ми вже 7 маємо, а ще таки до четверга скільки хоч набереться. Прибувши із-за кордону, ми не реєстрували захворівших, вони пробули 14 днів самоізоляції, їх десь 170 чим-то чоловік, ну, вони продовжують прибувати. От. А хворіють в основному, спочатку хворіли одинокі люди, хто там десь їздив, десь був в гостях, був в Києві, був в Західній Україні, їздив лікуватись, вони захворіли. Тобто це були, ну, незвичайні випадки. А тепер, як оце 7 випадків, то тут вже є і сімейна пара, і вже зустрічаються люди, які захворіли раніше, а це вже їхні родичі, вже діти, батьки хворіють. От. Тобто зараз вже стільки фамілій, що вже не знаєш, чи це однофамілець, чи це захворівший з тої сім'ї, яка колись хворіла. У нас було задіяно автопарк. Уже пройшло термін нагляду, пройшли обстеження, тобто більших випадків не було. Був дитячий садок 23-й, теж закінчився нагляд. Там троє хворих, остальні всі негативні. На даний час таких організацій немає, да, більше це поодинокі, але ж вони по місцю роботи, це теж скільки контактних, хто його знає. От, вони на самоізоляції зараз, деякі не працювали, допустим, відпустці були, то там проще. А де захворіли на роботі, то, вважай, всі контактні. Госпіталізували, було 4 чоловіка за вихідні і ще одного госпіталізували в Черкаси, в Червону Слободу. От. Ті, що раніше госпіталізували, всі були в Черкасах, в Золотоноші, тепер там переповнено і вже госпіталізують в Червону Слободу. По-перше, треба продовжувати дотримуватись карантину і по можливості вільно не ходити по місту, не відвідувати масові заходи, от, тобто користуватись маскою. От, тобто, якщо тобі навіть не роблять зауваження, ти повинен бути в масці сам для себе. Тобто люди повинні самі, ну, чувствувати відповідальність за свою поведінку. Тому що молоді люди, буває, гуляють, як і гуляли раніше, збираються компаніями, ходять в заклади відпочинку. Ну, тобто ведуть себе неадекватно відповідно до ситуації. От. І потім хворіють і кажуть, звідки це взялося. Треба користуватись дезасобами. Також в автобусі дотримуватися, особливо в автобусі, там найбільше скучення зараз. Скільки людей, ну, в масках, без маски, тобто, ну, старатись відповідально відноситись до ситуації. Тому що ситуація погіршується, ми бачимо, що зростає кількість хворих з кожним днем. І все залежить тільки від результатів. Тобто, якщо присилають результати, зразу у нас куча хворих. Якщо немає результатів, кажеться, наче благополуччя, наче немає нічого. В цей момент вже є позитивні і серед ваших знайомих, серед, ну, сусідів, можуть бути хворі. Тобто сказати, що людина не хвора, ну, можна тільки по результату ПЛР. Вона не обстежена, значить вона може кашляти, може бути хворою. От. І ті, хто важко захворів, кого везли в лікарню, той, ну, з пневмоніями, з такими з важкими станами, так що є таке захворювання. Є видно результати, це бачать лікарі, люди цього не бачать і ведуть себе не завжди правильно.